І в Росії у понеділок розбився навчально-бойовий літак і загинув командир авіабази полковник Вадим Гуров. Нагадаю, напередодні Міноборони РФ повідомляло про аварію Л-39 і загибель члена екіпажу. В російських пабліках пишуть, під час посадки літак не потрапив на смугу, зачепив ґрунт, після чого зіткнувся з вишкою радіозв'язку ближньої навігації. Полковник Гуров, який перебував у літаку, загинув на місці.